Дантист Вейн Ганджі зі штату Нью-Джерсі обожнює встановлювати на галявині біля будинку тематичні інсталяції. Цього року ганок перед Великоднем він прикрасив манекенами в провокаційних нарядах у стилі плейбой. Та сусідка настільки розлютилася від сексуального підтексту інсталяції, що просто знищила її. Жінка вважала, що ці сороміцькі манекени не повинен бачити її 16-річний син, який ходить повз них до школи. Озброївшись садовими ножицями, вона повідтинала їм голови прямо перед об'єктивами камер. Дантист викликав копів. І тепер сусідка змушена заплатити штраф у $2000. Через тиждень на ганку Вейна стояли нові манекени, огороджені стрічкою. Креативність – це здатність боротися зі стереотипами.